present. Nice to meet you. You're welcome. Thank you very much. Nice to meet you, Mr. President. Nice to meet you. You're welcome. Yes, thank you. Hello. From Holy Supervisor. You've never been here. No. Радий вас вітати, вашу команду, вітати в Києві. Хочеться сказати в мирному Києві, тому що завжди Київ і Україна були дуже мирними і дуже теплими, як, в принципі, і та травнева погода, яка за вікнами сьогодні. Але ми, на жаль, знаходимося в активній гарячій фазі війни. І тому приємно, що саме в такі складні дні ви приїхали підтримати Україну в особливі дні війни на нашій землі. І саме 8 числа День пам'яті і примирення. Тому хочу вам подякувати за цей візит. Зі свого боку ще хочу подякувати за підтримку в Бундестазі важливих для України речей про нещодавно проголосовану резолюцію щодо підтримки України важкою зброєю. Це дуже важливо на сьогодні. Це один з пріоритетних одна з пріоритетних речей для України. І хотілося б, щоб і ви, і Бундестаг підтримували Україні питання щодо резолюції підтримки майбутнього членства України в Європейському Союзі. Скажу відверто, ми говорили з паном Мерцем. Він нам дуже сильно про це говорив, дуже сильно обіцяв, тому чекаємо на таку підтримку. Саме 8 числа День пам'яті і примирення. Тому хочу вам подякувати за цей візит. Wir jetzt in der heißen Kriegsphase, leider in besonderer Zeit für die Ukraine und an einem besonderen Zeichen der Versöhnung und auch der Erinnerung an diesem 8. Май für mich саме в цей день бути тут і разом мати нагоду війни і від країни, яка відповідальна за воєнні злочини. Sowohl ihre Videobotschaft, als sie in den Deutschen Bundestag zugeschaltet waren, ihre Worte, Botschaft zu geben, dass wir sie an dieser Stelle auch unterstützen, neben humanitärer, aber auch finanzieller Hilfe.